Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. Про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Донбасі загострення. Зранку сталася цинічна атака на позиції українських військових. Доступні кредити. В Україні стартувала державна програма підтримки малого та середнього бізнесу. Дніпро ділиться досвідом надання стоматологічної допомоги атовцям. Дніпровські ветеринари рятують безпритульну собаку, якій невідомі відтяли лапи. І тепер про ці та інші події більш детально. Атаку на Донбасі відбили, все під контролем, заявив начальник Генштабу Збройних сил України. Сьогодні у п'яту річницю Дебальцівської трагедії бойовики та окупанти здійснили цинічний напад на позиції українських військових. Зранку вони атакували позиції об'єднаних сил по трьох напрямках. Обстрілювали зі зброї, що заборонена Мінськими угодами. Українська армія дала гідну відсіч агресору. На жаль, один військовий загинув та чотири отримали поранення. Всі позиції наші знаходяться під контролем наших військ. Десь з 10-ї години противник запросив режим тиші, тому що їм необхідно забрати їхніх вбитих і поранених. Втрати наші після тих сутичок один загинув, військовослужбовець, на жаль, троє поранених і двоє контужених. Пораненим-контуженим, вони зараз в лікувальних закладах, надається допомога. Україна відзначає шосту річницю Революції Гідності. У ці дні ми також вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Три дні 2014 року з 18 по 20 лютого стали кульмінацією революції, її найбільш кривавим періодом. Оголосивши в центрі Києва антитерористичну операцію, силовики застосували проти мітингувальників бойову зброю. На барикадах загинули майже 100 українців, понад 1000 були поранені і сотні заарештовані. Щороку в Києві та інших містах країни в кінці лютого проводяться жалобні заходи в пам'ять про загиблих революціонерів. Заплановані такі і на Дніпропетровщині. Напади на медиків. За останні кілька років на Дніпропетровщині зафіксували кілька сотень випадків агресивних дій проти бригад швидкої. Лікарі вимагають змін до законодавства, прирівняти напади на медичних працівників до кримінальних злочинів і передбачити за це відповідне покарання. Лікарі області створили петицію і вимагають захисту своїх прав на робочому місці. Фельдшерка Галина Сюсюрченко в медицині майже 40 років. Скаржиться, останнім часом робота стала небезпечною. Одного разу на неї з колегою напали, коли приїхали на виклик. Був случай, що на вулиці Глінки в центрі міста теж взяли в машину. Що йому показалося тому п'яному? Це був такий случай. Я тоді ще працювала в халаті. Вот. Оборвали всі пуговиці на халаті. Доктор оборвав рука в халаті. Вот. Таке було. Вот. Що йому показалось, непонятно. Був п'яний просто. Диспетчерській швидкої теж буває не солодко. Її працівники потерпають від агресивних телефонних дзвінків та грубіянів. Фамілія дитини. За сутки може бути і до 3000 дзвінків. Ми ж обслужуємо сьогодні Дніпропетровську область. Много дзвінків поступає від людей, які являються не в трезвому стані, в алкогольному п'янінні. Більшість людей не виражаються нецензурно. Лайка – найменша проблема, кажуть медики. Дійшло вже до того, що їх б'ють, грабують, крадуть медичне обладнання з машин швидкої. У лікарів Дніпропетровщини увірвався терпець. Вони створили петицію на сайті президента та вимагають захисту. Суть петиції, якщо в двох словах її відобразити, то прирівняти покарання за напади, за причинення шкоди медикам екстреної медичної допомоги до рівня покарання, коли нападають на представників засобів масової інформації, поліціянтів і представників органів місцевого самоврядування, представників органів влади. Петиція вже набрала майже 2000 голосів з 25 тисяч необхідних для її розгляду. Медична спільнота Дніпропетровщини сподівається, що її підтримують колеги з усієї України. І депутати затвердять ініціативу медиків на законодавчому рівні. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпро поділився досвідом надання безкоштовних стоматологічних послуг атовцям. У місті відбувся круглий стіл за участі дніпровських, харківських та донецьких фахівців. Про муніципальну програму, яка діє в Дніпрі вже 5 років. Далі у сюжеті. Дніпрянин Віктор Малков був мобілізований у 2014 році. Служив у 93-й бригаді заступником командира взводу. На Донбасі брав участь у різних військових операціях, серед яких визволення Дебальцевого та оборона Донецького Литовища. Каже, війна добряче позначилася на здоров'ї, зокрема втратив чимало зубів. Аби повернути ротові посмішку, долучився до пільгової стоматологічної програми для атовців. Звернувся з проблемою, що у мене були відсутні зуби. І по програмі мені поставили імпланти, там, здається, 8 імплантів. Я задоволений, питань нема. Щоб отримати безоплатну стоматологічну допомогу військовим, потрібно зібрати пакет документів. Серед них мають бути довідка про участь в АТО та посвідчення учасника бойових дій. Серед послуг, які надають військовим – пломбування, протезування, імплантація. Учасникам бойових дій АТО проводиться дентальна імплантація з послідуючим протезуванням. За минулий рік, наприклад, було імплантовано 60 чоловік, яким було поставлено 152 імпланта. Програма стоматологічної допомоги атовцям працює у Дніпрі вже 5 років. Місто ділиться успішним досвідом з іншими регіонами. Цього разу за практичними порадами приїхали харківські колеги. Дуже просунулися, в принципі, в цій програмі. І в нас в Дніпрі абсолютно будь-який військовослужбовець може прийти до комунального закладу і полікувати безкоштовно зуби за рахунок міста. Ми хочемо перейняти опит і узнати, як це можливо зробити у нас в місті. Так як ми єдинственна клініка, будемо так говорити, государственне, яке може оказувати цю допомогу. Цьогоріч у Дніпрі на муніципальну програму стоматологічних послуг атовцям з міського бюджету виділено 2 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Жити по-новому у армійців, які повернулися з зони АТО, це не завжди виходить. Війна їх не відпускає. Стрес, депресія, а часто і психічні розлади заважають захисникам нормально жити. Їм можна допомогти, кажуть спеціалісти, але колишні військові уникають допомоги. Для них психолог – це прояв слабкості та ознака хвороби. Вони ж себе хворими не вважають і шукають інші рішення проблеми. Але часто це закінчується трагічно. Після бойових дій люди накладають на себе руки. Іноді я бачу хлопців в такому стані, що все до цього йде. Тобто тоді ми якось намагаємось підтримати, розмовляти, там, приїхати, зустрітися, якось розвантажити. Наскільки я чув, вже там давно кількість суїцидів завалилась там за 1000 осіб, це здається там на 17-й рік. В результаті цієї травми, от так як розбивається наше тіло, розбивається наша психіка. Це можна представити, як розбита ваза, вона розлітається на якісь осколки. Є частини, які не відновлюються, а є частини, які можна склеїти з допомогою спеціаліста, можна відновити особистість. До другого етапу медичної реформи, що стартує 1 квітня, практично готові. Лікарня швидкої допомоги Дніпра виконала усі вимоги Національної служби здоров'я і готується підписати угоду. Вона забезпечить фінансування базового переліку медичних послуг. Директорка закладу каже, ремонт зробили, необхідне обладнання за підтримки міського бюджету придбали. Також лікарня надала пакет пропозицій щодо надання послуг і чекає на підтвердження від НСЗУ. В 2019 году было очень много сделано для того, чтобы мы смогли подойти к этапу заключения договоров с Национальной службой здоровья Украины. Была укреплена материально-техническая база, были закуплены компьютеры, были проведены сети, установлена малоинформационная система для полного взаимодействия между структурными подразделениями больницы и взаимодействия с Национальной службой здоровья Украины. Это одна из трех опорных больниц Днепропетровского лечебного округа. И действительно, когда будут заключены договора, по-моему, 14 пакетов предоставляет больница скорой помощи, то, конечно, тогда в этом случае кардинально проблема с финансированием будет решена, но и при этом в любом случае город своих врачей не оставит.
Доступні кредити для розвитку бізнесу. В Україні стартувала державна програма підтримки малого та середнього бізнесу. Хто може стати учасником програми? Як отримати кошти на відкриття або розвиток власної справи та які умови кредитування? Про це говорили сьогодні у Дніпрі банкіри та підприємці. Подробиці далі у сюжеті. Олександр 6 років очолює асоціацію фермерів. Каже, програма доступних кредитів – це надія для багатьох започаткувати власну справу, зокрема і в сільській місцевості. Фермери мають низку проєктів, які хочуть реалізувати. Справа лише за фінансової підтримки ініціатив. Це дуже цікава і дуже необхідна програма, яка повинна дати поштовх для розвитку малого і дрібного бізнесу. Особливо це стосується села. На селі зараз село вимирає і немає ніде, де людина могла б себе реалізувати, тобто підприємство. А для цього, щоб створити власне підприємство, необхідні кошти. І без цього не обійдеться. Взяти кредит для відкриття або розвитку власної справи під низький відсоток тепер реально завдяки програмі «Доступні кредити», кажуть в Департаменті економічного розвитку ОДА. Найважливіше – це відсоткова ставка від 5 до 9% річних. Найбільша ланка реального сектору економіки, який представлений в області, це більше 140 тисяч зареєстрованих фізичних осіб-підприємців та більше 30 тисяч малого та середнього бізнесу. Програма надає можливість отримати гроші зручно, швидко, по спрощеній процедурі. Учасником програми може бути підприємство з річним прибутком менше 50 мільйонів гривень та кількістю найманих працівників не більше півсотні. Сума кредиту від 200 тисяч і до 1,5 мільйонів гривень. У нас на сьогоднішній день 29 проєктів реальних. Дві заявки будуть видані, вже реалізовані на цій неділі, і дві, я думаю, будуть видані на наступній неділі. Приєднатися до проєкту «Доступні кредити» можна через сайт www.579.gov.ua. Потрібно лише зареєструватись та обрати банк. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Національний банк очікує щорічну інфляцію на рівні 5%. Про це у Дніпрі розповів заступник голови Нацбанку України. Протягом 2017-2018 років інфляція була досить високою, кажуть у регулятора. Але минулоріч вона зменшилася і зараз вона коливається у межах норми – від 4 до 6%. А от підвищення курсу гривні по відношенню до валюти інших країн має як негативні, так і позитивні наслідки. И по нашим подсчетам, например, у наших экспортеров достаточно большая доля их расходов, она в иностранной валюте. Соответственно, когда гривна револьвирует, это не только негативно влияет на их экспортную выручку, это и позитивно влияет на себестоимость их продукции. Да, например, по нашим расчетам, в таких отраслях, как металлургия, до 50% себестоимости привязаны к иностранной валюте. Вот, это тоже нужно учитывать. Что касается бюджета, то, опять же, так есть номинально негативный вплыв курса на показатели бюджета. Захищені чи ні наймані працівники? У Дніпрі податківці та інспектори з питань праці перевірили, як роботодавці дотримуються трудового законодавства. Черговий рейд провели в одному із торговельних центрів міста. Контролерів цікавило питання офіційного працевлаштування співробітників ФОПів. Як проходила перевірка, бачили і наші журналісти. Працівники інспекції з охорони праці та податківці перевірили з десяток підприємців, які орендують приміщення в торговельному центрі. У всіх запитували одне – чи оформлені працівники. Звісно, оформлені. У нас все оформлені. Документи, які є у вас, які все на офісі. Це не перший рейд інспекторів, тож цього разу перевіряли за списком податкової служби. Його склали за результатами попередньої інспекції. Ревізори хотіли одного – побачити документи, що підтверджують офіційне працевлаштування співробітників. Але в жодного ФОПа їх на руках не було. Щоб уникнути санкцій, необхідні папери треба надати протягом 30 днів. Якщо буде виявлено неоформлені ліця у суб'єктах господарювання, підприємця, які знаходяться на єдиному налогу першої і третьої групи, то йому буде винесено предупреждение, и в последующем, если он в течение года все равно у этого предпринимателя будут выявлены неоформленные лица, то тогда подвергается он штрафной санкции в размере 141 169 гривен за каждого работника.
Паралельно із перевіркою інспектори провели і роз'яснювальну роботу серед підприємців. Говорили про те, наскільки важливо офіційне працевлаштування людей, та пояснювали, що загрожує роботодавцю при порушенні трудового законодавства. Нами сьогодні проведено масово роз'яснювальну роботу серед платників податків, роз'яснення вимоги Кодексу законів України про працю, додатково повідомлено працівників про офіційне працевлаштування, роз'яснення, які повинні бути документи та які повідомлення повинні бути подані до Державної податкової служби, які підтверджують офіційне трудоустроєння працівників. Деякі підприємці не зраділи інспекторам і просто позачиняли двері своїх крамниць. Фахівці не раді чинити опір. Кажуть, якщо б інспектори прийшли перевіряти саме їхню торгову точку, на них чекали б величезні штрафні санкції – 100 мінімальних зарплат або понад 472 тисячі гривень. З початку року у Дніпрі на такий штраф наразили себе 9 підприємців. Тому ревізори продовжать свою роз'яснювальну роботу та регулярні перевірки щодо дотримання трудового законодавства. Олександра Філь, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Практично кожен п'ятий українець сьогодні працює неофіційно. Найчастіше у сільському господарстві, оптовій та роздрібній торгівлі, будівництві, транспорті та кур'єрській діяльності. Тому по всій Україні розпочали масштабну інформаційну кампанію. 600 інспекторів праці спільно з пенсійним фондом, податківцями та службою зайнятості включилися у роз'яснювальну роботу з роботодавцями. Урядовці кажуть, перші результати вже є. Лише за два тижні до ДПС надійшло понад 107 тисяч повідомлень про укладення трудових угод з працівниками. Паралельно з роз'яснювальними йде інспекційна кампанія. Вона триватиме до 21 лютого. Шкуродерство процвітає. Цьогоріч у Дніпрі відкрили 4 кримінальні провадження щодо жорстокого поводження з тваринами. Чергова історія, яка збурила дніпрян. Невідомі відтяли песику 4 лапи. Як він почувається та що кажуть ветеринари про його майбутнє – далі в нашому сюжеті. Я не кусаюсь. Ветеринарка Оксана Перезяцько розповідає, Сільвіра до ветеринарної клініки на байдужі привезли в жахливому стані. З гнійними ранами та запаленнями. Тваринка була виснажена і майже не рухалася. Песику відрубали всі лапи. Наразі його лікують та планують протезувати. Ми узнаємо і у нас в країні, і навіть у нас в місті. Ми узнаємо в країнах Європи. Ми ще не можемо предположити, які іменно потрібні протези, тому що ми не знаємо, як буде заживати культя на цих лапах. Как именно это будет вживляться имплант, потом надеваться протезы, либо же это будет как специальная чашка и потом фиксироваться. Поэтому цена еще неизвестна. Скалічити лагідно та довірливу істоту могла людина з психологічною травмою, переконані експерти. Психологиня Леся Пінчук не виключає, це могли зробити і підлітки, адже діти бувають жорстокими. В неосознаному віці, коли чоловік маленький, він з любопитства може совершати жорстокі дії, які ніхто ніяк не регулює, ніхто не об'ясняє, що там так не можна, ти причиняєш боль і так далі. У дніпровській поліції говорять, у 2019-му відкрили 15 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. Знущання над Сільвером – це вже четвертий випадок, зафіксований цьогоріч. Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 299 Кримінального кодексу України, саме жорстоке поводження з тваринами. Собаці відрубали 4 лапи, собака зараз знаходиться в ветеринарній клініці. Правоохоронці встановлюють всі обставини події, триває досудове розслідування. Кримінальний кодекс передбачає серйозне покарання за каліцтво тварин. Живодера можуть ув'язнити мінімум на 8 років. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Почастішали випадки жорстокого поводження з безпритульними тваринами і в Кам'янському. Наразі у притулку перебувають понад 137 собак. Більшість з них через отруєння. Подробиці в наступному сюжеті. На цьому відео ветеринари намагаються врятувати собаку, який з'їв отруту, замасковану в їжі. Місцеві жителі нарікають, у лютому лише на вулиці Аношкіна постраждали 5 собак. Двох із них врятувати не вдалося. Жила собака в Білецькій вулиці, вторая наверху, там за домом була збоку, а третя ось тут на стоянці. І всі втроєм вони в Білецькій вулиці, їм всім було плохо. Містяни побоюються не тільки за безпритульних, а й за домашніх улюбленців. Розповідають, отруту розкидають прямо посеред вулиці. Жителі обурені, бо ж страждання тварин бачать і діти.
Была собака возле детских качелей, вот здесь возле дома двухэтажного, ну, буквально недалеко. И на следующий день потравлены были остальные две собаки наши, дворовые вот эти, которые, вот их будка, они здесь живут, это люди сами построили. И еще одну собаку отравили, она здесь проживает на стоянки. Одна умерла за трубами здесь, дети опять же нашли. Безхатьки, яких вдалося врятувати, зараз у притулку. Їх доправили з однаковими симптомами – втрата координації, судоми. Ветеринари намагаються полегшити їхній біль. Зараз, на даний момент, у нас три собаки, яких ми наблюдаємо, продовжуємо капати, лечення. Отравили собак всіх однаково, тобто це таблетки. У соціальних мережах вищезгадані факти викликають суперечливу реакцію. Одні обурені жорстоким поводженням із тваринами, інші пишуть, що вуличні собаки нападають на дітей та дорослих. Но для этого должны быть основания для того, чтобы ее отловить. Обращение человека в клинику, вот где выписка из карточки, что действительно был укус. У Кам'янському притулку сьогодні перебувають 137 собак. Більшість з них тут через людську жорстокість. Місцеві поліцейські розповідають, у 2019-му у Кам'янському відкрили 9 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. За жорстоке поводження з тваринами передбачена кримінальна відповідальність статтею 299 Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті – це позбавлення волі на строк до 8 років. Ганна Тимошенко, Альона В'єтрова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!